Тим часом сумські бійці АТО отримали у подарунок партію автівок, які конфіскувала з кордону фіскальна служба. Бійці дарунку раді, але жартують. На таких автівках до фронту вони точно не доїдуть. Чому? Дивіться далі. Ці автівки на кордоні за непорядок з документами конфіскувала фіскальна служба. Тепер їх планують передати у зону АТО. Ця техніка дійсно не нова, але я вважаю, що це все одно допомога, яка буде слугувати і приносить користь для виконання першочергових завдань в зоні проведення антитерористичної операції. Ми взялися першими провести тест-драйв подарованих автівок. Машина не заводиться. Цей ВАЗ передали на потреби бійцям АТО. Проте тут немає ні вікна, ні навіть акумулятора, тому, мабуть, вона не поїде. Така ж ситуація і з рештою машин. Бійці говорять, іншого вони не очікували, адже конфісковані автівки простояли на митниці по 5-6 років. Деякі машини з таможні приходять обворовані, розумієте, вони запечатані, але ти відкриваєш, воно все поміняне. От, посмотрите. Деякі машини потребують заміни деталей, деякі ж генерального прибирання і капремонту. Спочатку ви будете їх ремонтувати, а вже потім вони поїдуть в АТО? Ну, звісно, звісно. А по-другому ніяк. Тобто акумулятори, батареї потрібно, тобто всю топливну апаратуру треба міняти, фільтра треба міняти, масло міняти. Хто там буде в польових умовах це все робити? Військовослужбовці говорять, минулого разу ремонт однієї такої автівки обійшовся від 20 до 60 тисяч гривень. Проте бійці радіють і такій допомозі. А поки ж машини вирушать не на фронт, а на технічне обслуговування. Оксана Щербак, Олександр Сокол. Новини СТС.